І зараз з нами на зв'язку засновниця платформи «Прихисток», яка допомагає тисячам українців рятуватись від війни, народна депутатка Галина Янченко. Пані Галина, слава Україні! Скажіть, будь ласка, ви створили першими платформу для пошуку безкоштовного житла для внутрішньо переміщених осіб та біженців. Як багато людей вже скористалися вашою цією платформою і чи багатьом ви вже допомогли? Всім доброго вечора. Я почну з того, що ми створили цю платформу «Прихисток» в перший день війни. Перший день війни, коли о 5 ранку я проснулася у себе в будинку в Києві від вибухів і зрозуміла, що це повномасштабна війна, а значить будуть серйозні жертви, і значить люди будуть тікати з багатьох регіонів від обстрілів, і потрібно значно більше зусиль. І будь-яка влада, ні там центральна, ні місцева, просто такого масштабу не зможе, скажімо так, допомогти. Ми запустили платформу «Прихисток». Її суть полягає в тому, що на ній українці можуть допомагати українцям. Тобто звичайні люди можуть допомагати звичайним людям без великої там якоїсь координації або допомоги від влади. За 3 тижні, там трошечки більше, роботи «Прихистку» на сайті було розміщено більше 12 тисяч пропозицій безкоштовного житла для українців, які тікають від обстрілів. Ми змогли розмістити порядка 50 тисяч українців як в Україні, так і за кордоном абсолютно безкоштовно. 1,5 мільйона людей, вони там відвідували наш сайт, або залишали відгуки, або шукали житло, або дивилися якусь іншу корисну інформацію. І насправді в мене чудові новини, тому що цю ініціативу помітив Кабінет міністрів, і ми, власне, розпочали шукати вже більш системні рішення. Ми розуміємо, що багато людей там допомагають просто тому, що у них добре серце. Вони бачать, що потрібна допомога, вони бачать ці тисячі людей, які тікають по гуманітарній кордонах або навіть без них з міст, які обстрілюються. Але зараз ми шукаємо можливості, щоб держава допомагала і тим, хто тікає від обстрілів, українським біженцям, і ті, хто їх прихищає в своїх домівках. Тому завтра ми сподіваємося на те, що Кабінет міністрів прийме постанову, по якій люди, українці, які приймають у себе українських біженців, внутрішньо переміщених осіб, будуть отримувати часткову компенсацію. І для того, щоб таку компенсацію отримати, потрібно якраз на цьому сайті «Прихисток» зареєструватися і через нього надати житло іншим українцям. Це буде досить якби спрощено. Оця ідея про компенсацію, пані Галино, я вам хочу сказати, вона дуже слушна і дуже правильна. Багато країн світу вже, які прихищають у себе українців-біженців, вони це роблять для своїх громадян. Уряди багатьох країн вже виділяють допомогу для тих, хто відкриває свої двері і підставляє плече допомоги тим, хто вимушено тікає від війни. До речі, які країни за кордоном, хто найбільше чекає наших українців в гості? З огляду роботи вашого сайту. Насправді дуже дуже багато країн. Теж якби МЗС фактично розіслало інформацію про таку ініціативу нашим послам і відгукнулися люди навіть з дуже далеких країн, таких як Індія, там Камбоджа і так далі. Але найбільше пропозицій, знову ж таки, на «Прихистку» є пропозиції житла як в Україні, так і за кордоном. Там можна прямо знайти житло і пошук «Україна і світ». Я прямо зараз заходжу на сайт, бачу, що в світ 2321 пропозиція по безкоштовному житлу є прямо зараз на сайті «Прихисток». Це абсолютно різні країни, там можна теж по фільтру відшукати. Найбільше пропозицій там, де наші українські посли найкраще пропрацювали і дали оголошення в ЗМІ, дали інтерв'ю в ЗМІ. Є багато пропозицій в Польщі, є багато пропозицій в Угорщині, в Румунії. Але насправді ми очікуємо, що найближчим часом з'явиться значно більше прихистків як в Україні, так і за кордоном. Ми продовжуємо евакуацію українців з міст, які обстрілюються.
прекрасні новини були буквально от вчора і сьогодні. Вдалося кілька тисяч маріупольців врятувати з-під обстрілів. Це, ну, просто неймовірне. Це чудо, що вдалося вивезти кілька тисяч людей з Маріуполя. І всі ці люди зараз потребують якогось даху над головою. В Маріуполі 80% всього житла зруйновано. Тобто, ну, це люди, які просто, ви можете уявити, вони в якому стресі, да, в якому шоці. І тому ми дуже сподіваємося, що ті от наші співгромадяни, які знаходяться на Західній Україні, відносно безпечних містах і регіонах, але які дуже хочуть допомогти державі, дуже хочуть допомогти там іншим українцям в біді, які шукають, ну, де себе примініть, ви можете себе примініть от таким чином. Надати тимчасове житло, навіть якщо це буде кімната, або навіть якщо це буде просто диван у вас, якісь жінці з дитиною, або якісь сім'ї, це вже буде дуже великий внесок в нашу спільну перемогу. Пані... Тому я вас всіх дуже закликаю скористатися такою можливістю, зробити такий внесок в спільну перемогу. Пані Галино, зрозуміло, України. Що біженці, особливо з Чернігова, з Маріуполя, які пройшли оце страшне горнило війни, вони насамперед потребують житло. Сумщини, з Київщини, дуже багато. Вони насамперед, звичайно, потребують житла, харчування, але... Не потрібно не забувати, що вони насамперед, багато з них, хто потребує психологічної допомоги. Чи є в вас опція, можливо, ви думаєте про це долучення до вашого прекрасного, до вашої прекрасної ініціативи, ще й волонтерства психологів, грамотних в різних регіонах України? Я не виключаю, що ми додамо таку опцію. Зараз на сайті ми прикрутили внизу кілька корисних посилань, наприклад, що робити під час обстрілів, як отримати медичну допомогу або віддалену консультацію, як отримати там інформацію, корисну інформацію про там отримання житла або реєстрацію за кордоном. Я думаю, що якась така психологічна допомога теж корисна. Найближчими днями, я думаю, що буквально кілька днів, ми плануємо також на прихисток прикрутити реєстр внутрішньопереміщених осіб. А це вже буде корисна якраз інформація і функція якраз безпосередньо для людей, які тікають, тому що зареєструвавшись на прихистку, зареєструвавшись в цьому реєстрі, вони зможуть отримувати теж певні місячні виплати для того, щоб, ну, якісь базові, знаєте, кишенькові кошти на харчування, на інші витрати. Тому сайт постійно, взагалі ця ініціатива досконалюється, ми знаходимося в дуже таких координації тісній з Міністерством соціальної політики, з Міністерством регіонів, і постійно от вдосконалюємо, щоб надати максимальну кількість послуг і максимальну кількість корисної інформації українцям, які якраз от тікають з-під обстрілів, яким потрібно зрозуміти, потрібно там, сьогодні, куди вони як, їдуть. Як ніхто, які потребують, да, допомоги. Гарну справу потрібно. Ви робите, пані Галино. Низький вам за це уклін. Це була народна депутатка України Галина Янченко, засновниця платформи «Прихисток», яка допомагає тисячам українців рятуватись від війни.